Якої допомоги урядовців просять олександрійці, як складатимуть пробне ЗНО на Кіровоградщині та чому готелі в Лісопаркові поки не будуватимуть. Як завжди, про найголовніші події області у нашому випуску новин. Вітаю! 700 квадратних метрів очерету за 3 години вигоріло на Інгулі у Кропивницькому. Пожежа сталася на ділянці між Старою Балашівкою та Лелеківкою. Загорілося відразу у 2 точках. На ліквідацію залучили 10 рятувальників та 2 одиниці техніки. Наразі правоохоронці шукають підпалювачів. Орієнтовна причина займання – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Служба порятунку закликає вас не випалювати сухостій, минулорічне листя та сміття. Фальсифіковану горілку виготовляли 4 жителів області. Під час обшуків правоохоронці знайшли понад 2,5 тисячі літрів сурогату. Після виготовлення фальсифікат розливали в пластикові ємності і маркували як побутову хімію. Надалі зловмисники кріпили підроблені марки акцизного податку та продавали продукцію під виглядом горілки та коньячних виробів. За це їм загрожує від 5 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Побудувати готель у лісопарковій зоні Кропивницького власники земельної ділянки не зможуть, принаймні поки. Члени земельної комісії міськради не підтримали проєкт рішення про затвердження підприємству «Грін Готель» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення. Нагадаю, готель планують побудувати поблизу озера Котяче Око у Лісопарковій на межі мікрорайонів Лелеківки та Новомиколаївки. Громадські активісти проти такого будівництва, адже тоді доведеться зрубати дерева на цій ділянці. Членів комісії представники підприємства запевняють, дерева не чіпатимуть. Готель хочемо побудувати преміум-класу, VIP-класу з благоустроєм, насадженням нових дерев, не зачіпаючи тих, які існують на даний момент, вони будуть не затронуті. Ви не зможете їх не зачіпати, бо там дерево від дерева кожні 5 метрів. Там. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення про затвердження ТОВ «Грін Готель» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення? Хто за, хто утримався і хто проти? 5 проти, рішення не прийнято. Додатковий апарат для штучної вентиляції легенів швейцарського виробництва «Гамільтон» встановили в інфекційному відділенні Олександрійської центральної міської лікарні. Вартість обладнання – майже 2 мільйони гривень. Тепер таких апаратів на балансі комунального підприємства загалом 8. Про це під час засідання виконавчого комітету повідомив міський голова Сергій Кузьменко. На сьогодні лікарні міста забезпечені киснем, проте враховуючи зростання кількості хворих на ковід та пневмонію, керівництво Олександрії звернулося до Кабміну з проханням допомогти у придбанні кисневої станції. Киснева станція, яка буде забезпечувати всіх пацієнтів, які будуть знаходитися в інфекційному відділенні. Це досить дороговартісне обладнання, але сьогодні уряд позитивно реагує на такі видатки. І ми сподіваємося, що Олександрія буде не виключення і ми отримуємо таку кисневу станцію. Червонокам'янська школа Попельнастівської громади, що на Олександріїщині, потрапила до числа лідерів змін у системі шкільного харчування. Запроваджувати їх почали півроку тому. У їдальні зробили ремонт, придбали та встановили нове технологічне обладнання. А задля покращення якості харчування учнів переформатували меню і почали готувати за рецептами Євгена Клопотенка. Про все докладніше в наступному репортажі. Український борщ, курячі нагетси з гречаним гарніром і салатом з квашеної капусти та чай каркаде. Таке обіднє меню у Червонокам'янському закладі загальної середньої освіти позашкільний центр. Страви готують як за традиційною методикою, так і за рецептами Євгена Клопотенка. У нас змішане меню. Є традиційні українські і по Клопотенку. Нагетси, наприклад, по Клопотенку у нас ідуть. Від звичайних нагетсів вони відрізняються хіба що трохи рецептурою. Там цільнокускове м'ясо у традиційних, а тут перемелене, щоб легше було, напевно. У системі харчування зміни відбулися не лише у підході до приготування страв, а й у порядку закупівлі, зберігання та використання продуктів. Тісна співпраця із доставчиком продуктів виводить таким рівнем, що діти з таким захоченням їдять, і тим більше після того, як змінилося меню, особо назва цього меню, є каша паленя. Тобто діти, от вони чують, о боже мой, це така каша, вони приходять їдять, але це звичайно, ну та сама каша, вона змінилася, просто змінилася її назва. І діти думають, що це їм щось таке
таке приготовили, а просто ну, змінили назви, тому що там тільки додавались деякі овочі, і вже сама назва змінилася. А по факту це у нас одна та сама каша, яка була перед цим. Завдяки інноваціям кількість дітей, які харчуються у школі, зросла. А сам заклад потрапив у вісімку кращих за оцінкою Департаменту освіти. У нас була закуплена послуга з допомогою тендерних закупівель. І у нас харчування організовано за допомогою монопрофільного меню, яке створено за збірником рецептури страв Євгена Клопотенка. Меню монопрофільне, не дабл-меню, не шведський стіл. Працівники кухні можуть варіювати меню, щоб страви були повноцінними, щоб діти отримували потрібну кількість калорій, щоб харчування було здоровим. На ремонт їдальні та харчоблоку торік витратили понад 1 мільйон гривень з державного та місцевого бюджетів, а також закупили сучасне обладнання. Ми закупили досить потужне і гарне обладнання для харчоблоків. Це і сучасні електроплити, це і духові шафи, це і марміти для підігріву їжі, от це електромясорубки, замішувачі тіста. Нове обладнання придбали не лише для Червонокам'янської школи, а й для інших 6 закладів Попельнастівської територіальної громади. Наразі в них також поступово запроваджуються зміни у системі шкільного харчування. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини СІБІН. Підвищили вартість проїзду в міських автобусах Новоукраїнки. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Всього там 6 маршрутів. Якщо раніше проїзд коштував 8 гривень, то тепер буде коштувати 10. Новий тариф почав діяти від сьогодні. Зросла собі вартість тарифу, в тому числі є питання коронавірусним перевезенням по обмеженню кількості місць. Ну, десь у Кропивницькому, там кажуть, теж на 2 гривні зросло. Та й в Києві, кажуть, 10 гривень просили. Чи якось воно так пішло, тенденція по всій Україні. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання на Кіровоградщині відбудеться 10 квітня. На нього зареєструвались понад 3 тисячі учасників. Буде 17 пунктів тестування по всіх районах області. Учасникам необхідно мати із собою змінну маску і 3 ручки чорного кольору. Зважаючи на епідеміологічну ситуацію, для проходження очного пробного ЗНО можна було обрати лише один предмет. Вони будуть мати можливість пройти тестування очно з одного предмету, а заочно, тобто отримати в електронному вигляді зошити і бланки відповіді, це можна хоч з усіх інших предметів. До 14 квітня можна надсилати до Українського центру бланки відповіді, і ви отримаєте результат, до 16 квітня отримаєте результат за 12-бальною, за 100-бальною шкалою з тих предметів, які ви присилали бланки відповіді. Тобто ви можете не тільки побачити процедуру з одного з предметів, ну і оцінити свої знання з усіх тих предметів, які вам потрібні подалі для участі у вступній кампанії. Відомий козак Іван Забабаха завітав до Кропивницького та зустрівся з вихованцями освітнього центру «Максимум». Чоловік родом зі Львова, втім уже 11-й рік проживає в Олександрії, нашої області. 30 років тому він з однодумцями вирішив спорудити справжню козацьку чайку. І за цей час ходили морями всієї Європи. Де подорожував та як проходило життя у козаків, Ірина Вернигора дізнавалася. Я знаю тільки 3 козака. Мій тато, Іван Забабаха і отаман Сірко. У рожевих шароварах, сорочці та з шаблею. Так виглядає 73-річний Іван Забабаха, останній козак у своєму роду. З дітьми ділиться про свою першу подорож морем до Стамбула. Тоді йому було 43. Ми в 90-му році ходили по річці Дністер на катамаранах. А потім кажуть, а хлопці, а що нам не збудувати чайку? Будемо ходити по Дніпру. Ми не планували за границю ходити. Будемо ходити по Дніпру, так, щоб люди бачили. Будували 9 місяців чайку. Місто касалося сімського типу Львові і Бриховичі, там була фанерна фабрика. Люди робили 2 зміни безкоштовно. Так, безкоштовно. Коли збудували, до Києва завезли на тралері, там перезумували. А потім по Дніпру пішли до Херсона, з Херсона пішли на Севастополь. На Фергеса Гайдашний, там гарно зустрілися, так як Гайдашний – це перший гетьман України, який водив походи значить, на Стамбул, на Сразу. Дуже гарно. А потім кажуть, що вже Стамбул не далеко, йдемо на Стамбул.
Пішли на Стамбул. Ми не мали ні документів, ні паспортів ніяк. Ми вирішили так іти, як йшли козаки 300 років назад. Показує прапор, який 14 років подорожував разом з козаками на чайці. Це прапор козацької чайки Пресвята Покрова. Він, значить, прийшов 9 морів і 2 океани. Іван Забабаха подолав майже 4 тисячі морських миль та відвідав 20 країн. На судні з ним було 59 козаків. Веслували по черзі. Із собою везли сало, сухарі, в'ялену рибу, консерви та воду в бочках. Знаєте, такий був компас? Банка дистилірованої води, кусочок сала і циганська голка запихала це вушком. І вона, як зірок немає, вона показує тільки на полярну звізду. Бо полярна звізда не бігає, вона стоїть на місці, а остальні зірки бігають. Але так ходили козаки в 300 років. А коли прийшли в Лондон, то один мільярдер давав 2,5 мільйони фунтів стерлінгів, що ми продали ту чайку. Ми кажемо, ми її продавати не будемо, це достояння народу. Він каже, ви за такі гроші побудуєте 10 чайок. Ми кажемо, ні, ну каже, за ваше сумління і за такий патріотизм, я вам даю 5 тисяч фунтів, погуляйте. Наразі козак готується до всесвітньої регати старовинних військових суден у Франції. Ірина Варнигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Бажаємо козацькій чайці Пресвятої Покрови вдалої регати, а Івану Забабасі і всій команді довгих літ і подальшого уславлення наших національних цінностей. Я з вами прощаюсь. Далі Марія Тарасенко розповість, якої погоди чекати завтра. Лишайтесь на вітрі. Снігопади та різке зниження температури йде до нас. І ні, це не першоквітневий жарт. І хоча сьогодні розкішна температура повітря, завтра усе кардинально зміниться. 2 квітня очікуємо погоду з мінливою хмарністю, день та вночі невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 9-14 градусів тепла, вночі 1-6 градусів. У Кропивницькому очікуємо 10-15 градусів вище нуля, вночі 6-8 градусів із позначкою «плюс». Різка зміна погоди може позначитися на всіх аспектах, тому насолоджуйтесь чудовим сьогоднішнім і приготуйтесь до завтрашнього дня. Бережіть себе та зустрічі!